Вінсент Ван Гог наклав на себе руки? Як можна від абсолютного спокою дійти до самогубства за 6 тижнів? Що привело вас до Овера? Я хочу дещо зробити для Вінсента. Ви ж не будете знову здіймати тут гамір? У цьому домі вже виплакано забагато сліз за цим божевільним. Його сусіди і поліція та усе місто проти хворого чоловіка. Вінсенте, що ви накоїли? Ми всі знали, щось було не так. Вінсенте! Якби ж я тільки міг бути одним із них. Видатні митці, це не прикаяні душі. Ось ціна твоєї правди. Чи воно того варте? Він передумав? Зрештою, захотів жити? Ви так хочете дізнатися про його смерть? Та що ви знаєте про його життя? Своєю роботою я хотів би показати, що криється в серці такого нікчеми, як я. Your loving Vincent.